Projekt здійснюється за підтримки Міністерства праці і соціальної політики в рамках програму Фонду соціальних ініціатив «Фонд громадських ініціатив 2016 року. Прототипом Боччє є Буле. Проєкт «Марафон Буле» відноситься до історії. Був створений, щоб поширити цю дисципліну серед людей, які мають обмежений доступ до спортивної активності в Люблінському районі та в Україні, а саме Тернополі і Кремінці. Майданчик для гри в Боччє – це поле плоскої рівної поверхні на прямокутнику розміром 10 метрів до 6 метрів. В тому поле для гравців 6 боксів з розмірами 1 метр на 2,5 метрів. Майданчик обмежений зовнішніми лініями. Всередині майданчика лінія V розміщена на відстані 3 метри бокових ліній, що сходить до центру боксів гравців до відстані 1,5 метрів. Лінія V визначає мертве поле. Лінії виклеєні стрічками шириною 4,5 см. Всередині поля 5 на 3 метри встановлюється хрест із розмірами 25 на 25 см, стрічкою шириною 2 см. Бочча – це ідея справедливої конкуренції. Були введені класи коефіцієнту корисної дії, показниками яких являються коефіцієнт корисної дії, розмір спастичності, діапазон рухових обмежень. Немає поділу на стать. Гравці грають в класах ВС1, ВС2, ВС3, ВС4, ВС5. Боччя є спортem dla wszystkich. Może być formą rekreacji, ale także rywalizacji sportowej. Rywalizacji na poziomie paralimpijskim, szczególnie dla osób z porażeniem mózgowym, dla których została adoptowana. На турнірі гравці йдуть в колорум, де суддя майданчику виконує візуальний контроль інструментів – жеребкування кольору кулі. Для гравця визначаються форми зв'язку. Під звуки музики, колорум, гравці рухаються на майданчику. Коли всі гравці на місцях, музика перестає грати, і гравці в тиші і концентрації починають грати. Суддя дає сигнал для розігріву. Розігрів займає 2 хвилини, після чого гравці кидають кулі на свій розсуд. Треба уміщити якнайближче білої пілки, пілку червону або пілку небеску, і кожен заводник отримує по 6 пілок червоних або 6 пілок небеских. Гравець, який грає кулями червоного кольору, отримує від судді білу кулю, яку кидає на майданчик. Потім кидає ще свою червону. Згодом суддя показує на сигналізаторі синій кулі. Гравець синіми кулями додає свою. Подальшу чергу визначає принцип «кидає той, кого куля є далі від білої кулі». Перший енд закінчується після виконання всіх куль. Другий енд починає гравець, який грає синіми кулами, скидання білою кулою, згодом синьою. Подальші енди поперемінно. В індивідуальних грах і парах є 4 енди, в командах 6 ендів. Результат матчу є сумою з окремих ендів. В разі рівної кількості рішає додатковий енд, який рішає, хто виграв. Кожна категорія справності має обмежений час для кидання – від 4 до 7 хвилин на кожний енд. Цікавий є принцип, що суддя може помилитися і скасувати своє рішення. В суперечках рішає головний арбітр. Під час матчу можуть спілкуватися гравці в парах і команді. Помічники і тренери не можуть тоді нагороджувати будь-якого спілкування. Представлені правила – це скорочена версія діючих міжнародній організації Боччя Бісфед. Ви можете ознайомитися з ними на веб-сайті www.bisfed.com, а також www.polskaboccia.pl. У Польщі Боччя існує вже 20 років, у версії паралімпійської – 10 років. Польські гравці тримають місце в середині рейтингу світового Боччя. Як кожний вид спорту вимагає напруженої роботи. Провідні спортсмени тренують 5-7 разів в тиждень протягом декількох годин, підтримуваних компетентним персоналом організаційної підготовки. Можливо, завдяки цього знайдемо майбутніх чемпіонів світу – паралімпіади. Активний спортивний клуб людей з особливими потребами
krok za krokiem za mostia spodziewają się, że rezultatem projektu Marafon Bulli będzie radość gry i możliwość praktykować podczas dla bogatych ludzi z Polski i Ukrainy w основному Lublińskim rejonie, Тернополя і Кремиця. Stała się ona moją pasją i sposobem na życie. Dzięki niej zwiedziłem wiele pięknych miejsc, przełamałem swój strach. Otworzyła mi okno na świat. Myślałem, że będę zamknięty tylko w swojej niepełnosprawności. Okazało się, że boccia sprawiła, że znalazłem sens życia i zapomniałem o wszystkich skutkach. Czasem nawet zapominam o tym, że nie mówię. Medale, statuetki, nagrody nie oddadzą tego, ile osiągnęłem dzięki grze w boccia. Rozwijam się cały czas, dzięki temu zdobywam nowe doświadczenia. Poznaję wspaniałych ludzi, przełamuję stereotypy związane z ludźmi z niepełnosprawnością. Uśmiech i duma mojej mamy sprawia, że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Bo mam wszystko, co kocham. Boccia to nie tylko gra, ale sposób spostrzegania świata. Gram w boccia od kilku lat. Boccia jest moją pasją, dlatego że jest świetną rehabilitacją dla mnie. I po prostu ja się spełniam w życiu dzięki bocci. Moją pasją oczywiście też jest bocia, bo to lubię i w ogóle lubię to uprawiać. Bardzo lubię grać w bocie. Bocia jest sportem przeznaczonym specjalnie dla mnie, bo z moim schorzeniem ciężko grać w jakieś inne sporty, a bocia akurat pozwala mi się rozwijać, pozwala mi rywalizować z innymi ludźmi, pozwala mi sprawdzać swoje umiejętności i poprawiać się. Zwracajmy się do osób, ustanów, jakie zaciekawleni w tym sporcie, za finansową podtrzymką, sponsorstwem i prostoją dopomogą gravcom, щоб вони могли реалізувати свої пристрасті і таланти. Звичайно, ми вдячимо тяжкою роботою, чистими спортивними змаганнями і величезною вдячністю. Вітаю всіх дуже сердечно, я називаю себе Павло Файдек. Може, ніхто не знаний. Я займаюся заводово спортом. Обласне знайдуємося в Замощу, в школі «Крок за кроком». Chciałem Państwu powiedzieć coś, co tutaj zobaczyłem, czego miałem okazję doświadczyć, a mianowicie chodzi o grę bocci. Tutaj z tego, co się dowiedziałem, szkoła ma poważnych reprezentantów, nawet wicemistrza Polski. Bardzo fajna gra, bardzo prosta, rozwijająca. Pamiętajmy, że sport służy nie tylko temu, żeby rywalizować, ale przede wszystkim rozwijać i uczyć dzieci nowych rzeczy. A poprzez rywalizację, poprzez zdrowy, sportowy tryb życia dzieci też będą mogły się rozwijać. Także bardzo serdecznie zachęcam, zasady są bardzo proste, każdy może w nią zagrać, czy jest chory, zdrowy, czy ma jakieś problemy, nieistotne, może zagrać z rodzicami, z nauczycielami, z kolegami na podwórku, wszędzie. Gra jest mało wymagająca, ale super, pomaga się rozwijać i chciałbym, aby niektórzy z Was może nawet przyszli spróbować. Pozdrawiam serdecznie, Paweł Fajdek.